храмове свято на честь Божого Милосердя у Львові Рясному. 23 квітня, у переддень літургійного свята Божого Милосердя, парафіальна спільнота Божого Милосердя у Львові святкувала відпустову урочистість. В цей день всі згромаджені на спільну молитву дякували Богові за дар парафіальної спільноти, яка від самого початку свого існування присвячена Божому Милосердю, та випрошували дару миру в Україні та завершення війни перемогою. Урочисту літургію очолив отець прилад Ян Нікель, настоятель кафедрального собору у Львові. У своїй проповіді він розповідав про сутність Божого Милосердя, коли Бог не лише вміє співчувати людині в нещасті, але й бере співучасть у людському стражданні, а також виховує людину з любові і для любові. На святкуванні був присутній міністр державних активів Польщі Матій Малецький та голова правління фонду «Семпер Фіделіс» для Львівської архідіецезії пан Генрік Ридзик. На завершення літургії відбулося виставлення присвятих дарів, молитва коронкою до Божого Милосердя і урочиста процесія навколо храму. Опісля всі присутні ласували смаколиками, які з нагоди свята приготували віряни із парафії Божого Милосердя у Львові Рясному. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha. Oh, dear.